Підозрюваного у вбивстві 16-річної Вікторії Макаренко затримали в Кропивницькому районі. Причетним до вбивства дівчини вважають її однолітка. Він проживає у селі Катерсанівка. Наразі його тримають під вартою. Нагадаю, 14 серпня Вікторія зникла з дому. Її розшукували протягом 4 днів. Однак 18 серпня тіло дівчини правоохоронці знайшли за півсотні метрів від будинку підозрюваного у закинутому колодязі. У разі доведення вини 16-річному хлопцю загрожує до 15 років позбавлення волі. Я можу на теперішній час тільки повідомити про те, що ті докази, які зібрані, вони достатні для оголошення про підозру і ту міру запобіжного заходу, яка обрана. Дві реактивні протитанкові гранати РПГ-26, артилерійський снаряд, понад 1000 бойових набоїв до автомата Калашникова виявили у приватному помешканні по вулиці Гагаріна у Кропивницькому. Обладнав схрон у власному домоволодінні місцевий, який належить до кримінальних кіл. 35-річний чоловік раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких злочинів. Вказану зброю наразі направлено для проведення експертизи, після чого зловмиснику буде повідомлено підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід. Ще два комплекси автоматичної фіксації порушень правила дорожнього руху з'явилися у Кропивницькому. Труками встановили на перехресті вулиць Вокзальної та Габдрахманова. Запрацюють вони впродовж 1-2 тижнів. Їх використовуватимуть для більшої ефективності у контролі за швидкістю руху. Місця для встановлення радарів обрали за результатами аналізу аварійності ділянок. Ці два комплекси встановлюються за рахунок державного бюджету, тобто кошти міський бюджет не виділяє. Це програма, по якій встановлюються камери на території всієї України. Планується найближчі пару тижнів, я думаю, ці камери будуть вже введені в експлуатацію. На цей момент, на сьогодні, вони ще не введені в експлуатацію, вони змонтовані і проходять перевірку. Збільшити вартість проїзду планують у громадському транспорті Кропивницького. Вартість квитка у тролейбусі хочуть збільшити до 7 гривень, а проїзд у комунальному автобусі – до 8 гривень. А все через велику кількість пільговиків та чинне рішення Кабміну щодо перевезення пасажирів виключно на сидячих місцях. Наразі місто обслуговує 90 тисяч осіб пільгових категорій. І виплати дотацій на рік складають близько 160 мільйонів гривень. Через це і постають питання про підняття тарифів, зазначив кропивницький міський голова Андрій Райкович. На сьогодні Кабінет міністрів не змінив вимогу щодо проїзду в транспорті і тільки на сидячих місцях. Законодавчо поки що тільки так. Найпростіший шлях – це закрити ворота тролейбусного парку і на цьому крапка, не випускати тролейбуси на маршрути. Але це ж в великому місті неможливо. Тому й постають питання про підняття тарифу. Тому що соціальний пакет 90 тисяч пільговиків. Тому не лише зайвих, а достатніх коштів немає, щоб переживати такі виклики. Ранковою руханкою розпочали загальноукраїнську акцію «Шаную воїнів, біжу за героїв України» у Кропивницькому. Подію присвятили Дню пам'яті захисників України. Легкоатлетичний забіг стартував від площі Героїв Майдану. Понад усе! Україна! Понад усе! Герої Майдану! Тричі! Слава! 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 У забігу взяли участь майже 300 людей. Це військові, громадські діячі, ветерани, волонтери та небайдужі кропивничани. Майже кожен біг за одного з 216 героїв, які загинули за незалежність України. Їх імена кріпили на грудях. За Івана Літвінова. А що про нього знаєте? Ну, як мені сказали, що він був такий же, як я, небольшого росту. Любив, як я, теж бігати. Спочатку це було, як, типу, за компанію, а потім, коли почали читати ці імена, то на самом деле очень тяжело. За Козленко Сергія, він загинув у 2015 році біля блокпосту на Волновосі. З Новоукраїнського району, ну, наскільки мені відомо.
Бігли до фортечних валів, а вже там відбулась презентація книги «Непереможені». У ній 65 новел про кропивницьких військових, які загинули на сході України. Спогади про військових зібрали та записали місцеві журналістки. Кошти на видання виділили із міського бюджету. Хай їм буде вічна людська пам'ять і безмежна вдяка народу України. І не тільки України, народів світу за одвічну боротьбу, за мир, за спокій, за щастя. Тираж книги – 350 примірників. Частину з них вручили родичам загиблих воїнів. Зі збіркою можна ознайомитися в бібліотеках кропивницьких шкіл, в громадських організаціях. Придбати екземпляр «Непереможених» можна у видавництві «Імекс ЛТД». Вартість книги – 250 гривень. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. До Дня пам'яті загиблих захисників тематичні заходи відбулися і в Олександрії. Три презентації підготували в Олександрійському музейному центрі імені Антоніни Худякової. Тут відкрили експозицію, присвячену героям, які поклали життя за Україну. Ініціатори оновлення – ветерани війни на Сході. Ми зайшли сюди в зал, побачили, що така була стара, така, знаєте, негарна вона, тобто не наповнена. Виставка. Ми запропонували працівникам музею зробити таку, оновити виставку, додати щось нове. Вони залюбки согласилися. На відкриття приїхали учасники бойових дій з інших міст. Прийшли батьки загиблих і керівництво міста. Ця дата, вона, напевно, дуже сильно болить, тому що вона дуже свіжа. 7 років – це такий маленький відрізочок, який ще дуже болить в наших серцях, в наших думках. І, звичайно, війна продовжується, і я вірю, що обов'язково Крим буде наший, Донбас буде наший, і Україна вся буде цілісна така, як записано в Конституції України. Але війна йде ще інформаційна. І дуже важливо зараз, щоб ми всі були разом. До оновлення експозиції долучилися військові, ветерани, волонтери, представники громадськості, депутати. Дуже приємно, що що нас об'єднали. Діючих військових, ветеранів, волонтерів, громадських активістів. Адже правильно було сказано, поки ми єдині, поки ми пам'ятаємо, адже пам'ять про хлопців, пам'ять про тих, хто виконував задачі і буде їх виконувати, це наша запорука нашої перемоги, майбутньої. В експозиції – портрети жителів Олександрійщини, які загинули під час бойових дій. Серед них і фото Артема Мазура, який загинув 16 серпня 2021 року від кулі снайпера. Виховав синочка з 8 років, ну, в нього рідних нема, з 8 місяців. Він тепер бідний плаче і каже, чого папа не дзвонить. І син був за ним, і малиша за ним теж, і невістка в мене непогана. Це що одного сина мене не хватає. Не хватає сина, не можу нічого з собою зробити. Також в музейному центрі презентували ще одну тематичну фотовиставку. Світлини, зроблені у зоні АТО, музею подарувала волонтерка Ірина Кабанова. І ці фото – це як звіт про те, що ми робили всі разом. І в мене є така дуже велика мрія. Я сподіваюся, що ви мене всі підтримаєте, керівництво нашого міста, щоб створити окремий музей учасників АТО, учасників ООС. І ця виставка, щоб вона нагадувала тим, хто завтомився від війни, ті, хто її не відчув завдяки вам. Окрему експозицію присвятили Гордію Кіктенку. Юнак загинув рівно 7 років тому в Іловайському котлі. Йому присвячена і перша програма із серії «Він загинув за Україну». Відео презентували під час заходу. Тут на шопот каже, мені каже, лучше, каже, там, каже, з автоматом, каже, в полі, каже, зі своїм побратимом. А ввечері олександрійці зібралися вже біля Палацу культури «Світлопільський». Тут творчі колективи закладу презентували літературно-музичну композицію. Виклеї слова і музика, сумні спогади та граційні рухи танцюристів викликали сльози на очах присутніх. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Арт-інсталяцію «Кобзар» встановили до Дня Незалежності у Знам'янці. Облаштували її в центрі міста біля пам'ятника Тарасу Шевченку. З міського бюджету витратили 20 тисяч гривень. Композиція з металу у вигляді книги має вагу 50 кілограмів, висотою 1,5 метри, а шириною 2.
Ідея міського, він у нас ініціатор, він сам родом у нас із Черкаської області, дуже любить Шевченка, з дитинства любить. Вона матеріал, з матеріалу композит і банерна тканина. «31 серпня вночі очікується дощ з грозою, вдень опади припиняться. Вітер переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. По області вдень очікується плюс 21-26 градусів, вночі 14-19 вище нуля. У Кропивницькому вдень температура підніметься до позначки 23-25 градусів, вночі становитиме 16-18 градусів тепла».